Зараз я з особливим трепетом представляю вам нашого наступного учасника. Харків може пишатися. Він народився в Харкові, хоча музичну освіту здобув в Києві і в Москві. А всесвітньої слави зажив ще у далекому 1964 році, коли виграв конкурс піаністів королеви Єлизавети у Брюсселі. Це заслужений артист України, професор Київського інституту музики імені Глієра Євген Ржанов. Він виконає сонату номер 25 соль-мажор, написану у 1809 році. Надзвичайно нетипова соната для цього періоду, для Бетховена. Вона дуже-дуже коротенька. Навіть в деяких виданнях значиться як сонатина. І ще її називають соната «Зозулька», оскільки в першій частині там чути дивні мотивчики, які нагадують кування зозулі. Твір на три частини. Маестро Євген Ржанов.